Головну ялинку встановлюють біля кінотеатру Шевченка. Там ж і облаштовують різдвяний ярмарок, розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Тривають останні приготування до відкриття різдвяного ярмарку, і ми вже вдруге, вперше в Україні стартуємо, скажімо, в таку символічну дату, початок зими, 1 грудня. На вулиці Проскурівській встановлюють додаткову ілюмінацію. На неї з міського бюджету було виділено більше 200 тисяч гривень. Сама ялинка також буде прикрашена кульками. Ми засвітимо вогні головної ялинки і усю вулицю Проскурівську, на якій з'явиться додаткова ілюмінація. Силами комунальних підприємств «Міст світло» та «Зелене господарство» закуплено додаткові світлодіодні фотозони, які будуть розташовані на вулиці Проскурівській, в парку Шевченка. Відновлені ці фотозони і фігури світлодіодні, які були закуплені минулого року. Також ілюмінація ялинки – буде працювати інша програма, тобто там є біля 70 програм, кожного року ми змінюємо. Засяє головна ялинка 1 грудня о 19:00. Для хмельничан та гостей міста влаштовують зимове шоу «Зірки запалюють ялинку» біля кінотеатру Шевченка. На відкритті різдвяного ярмарку виступатимуть «Моторола», «Станза», «Зворотня дія», «Грейс», «Марина Круть». Родзинкою зимового шоу стане виконання фінальної пісні «Усіма зірками», яка написана спеціально для різдвяного ярмарку, додає Артем Ромасюков. Перше, саме на відкриття різдвяного ярмарку і засвідчення вогнів головної ялинки ми збираємо усіх хмельницьких музикантів на одній сцені в такому великому святковому концерті. Родзинкою, мабуть, цього ярмарку і, зокрема, відкриття стане те, що фінальною піснею буде новостворена, написана пісня саме для різдвяного ярмарку хмельницькими музикантами. Організатори впродовж різдвяного ярмарку планують презентувати шоу-програми, оригінальні фотозони та сюрпризи, говорить Артем Ромасюков. Триватиме різдвяний ярмарок у Хмельницькому до 19 січня. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.